Наталія Калмикова, заступниця міністра оборони України, з нами на зв'язку. Пані Наталію, вітаємо вас. Вітаю. Отже, давайте разом з вами підіб'ємо підсумки першого щорічного міжнародного медичного конгресу з військової і медицини і ментального здоров'я, який відбувся 27 липня в Києві. Найголовніший результат цієї події. Перший найголовніший результат цієї події – це те, що до заходу долучився президент України, і це велика така мотивація, натхнення для всіх військових медиків і психологів. Перша леді благословила нашу подальшу роботу у сфері підтримання ментального здоров'я. До нас долучилось дуже багато міжнародних спікерів, фахівців з охорони здоров'я, з ментального здоров'я, з військової медицини. Власне, в наших медиків, психологів, командирів з'явився майданчик для того, щоб дискутувати і обговорювати ту проблематику, яка існує, і шляхи для її вирішення. Тому що, власне, спільні зусилля – це те, що дає можливість нам рухатись вперед, враховуючи особливості зміни війни. Хочемо вам поставити питання, процитувавши Анатолія Казмірчука, командувача медичних сил. Він зазначив на конгресі, що за півроку підготовлено 1500 медиків. Я намагаюся перерахувати, якщо ми говоримо про 1500 кілометрів активних бойових дій на фронті, тобто, виходить, за півроку підготовано було на 1 кілометр по 1 медику. Це надзвичайно мало. Звичайно, є діючі медики, але у нас велика проблема саме з бойовими медиками, так? Чи вірите ви, що змінить ситуацію те, що тепер вони отримуватимуть офіцерське звання, навіть не закінчуючи вишів? Що це якось пожвавить ситуацію? Я хочу розділити питання бойового медика і лікаря, тому що лікар і указ, який підписав президент, це дуже така вчасне рішення, це лікарі, які мають вищу медичну освіту, і згідно нового положення про проходження військової служби, яку підписав президент, вони будуть отримувати первинне офіцерське звання одразу після долучення до Збройних сил. Це означатиме, що вони одразу зможуть обіймати саме медичні лікарські посади. Щодо того, що зауважив пан Казмірчук, підготовка бойових медиків – це люди без медичної освіти. Це люди, які надають допомогу на догоспітальному етапі. І, власне, підготовка їх триває постійно. Більш того, зараз з Міністерством оборони разом з іншими представництвами медичними Сил безпеки оборони опрацьовано обсяги надання домедичної допомоги. І зараз на завершальному етапі обсяги догоспітальної допомоги, які, власне, будуть дещо модифікувати підхід до підготовки цього персоналу, який, власне, дає до госпітальну і до медичну допомогу. Тому я би, звичайно, не рахувала в там одному медику на кілометр, тому що ситуація на різних ділянках фронту різна, потреба в персоналі на різних ділянках фронту різна, і, власне, управління цими спроможностями – це задача і командування медичних сил, і командувача медичних сил, начальника медичної служби Збройних сил України. Пані Наталю, знаємо, що планується створити координаційний центр для спільного управління усіма медичними ресурсами сил оборони. Та? Цікаво, скільки людей потребуватиме цей координаційний центр, хто будуть ці люди, чим він займатиметься, які повноваження матиме, які терміни створення? Цей центр вже створено, він регулюється постановою Кабінету міністрів. До цього центру координаційного входять представники медичних служб всього сектору безпеки оборони, а також в обов'язковому порядку це Міністерство охорони здоров'я як головний органи, які створюють політики в сфері охорони здоров'я. Власне, під час конгресу було проведено перше розширене засідання цього центру. І наша задача – побудувати систему, в якій є взаємна підтримка, взаємне розуміння потреб в тому чи іншому підрозділі і комунікація нашим партнерам також потреб України з точки зору всієї системи в цілому, а не кожного відомства окремо.
І конгрес, нагадуємо, був перший міжнародний медичний конгрес. Яка мета? Це більше все-таки про перейняти досвід. Чи ви так визначили присутність президента? Безпосередньо ті заяви були приурочені до цього конгресу. Унікальний досвід ми вже маємо. Українські бойові медики, ви правильно відрізняєте. Указ президента стосується лікарів. Цей унікальний досвід. Була можливість ділитися? Чи все одно, переважним чином, це була українська спільнота на цьому конгресі? Це була і українська, і міжнародна спільнота, і, власне, досвід українських фахівців в усіх сферах, не тільки в медицині. Це дуже потужна така інформація, дуже важлива інформація, яку дуже готові і раді чути наші міжнародні партнери. Це дорога, це двосторонній рух, де ми обмінюємося досвідом. І, власне, цей обмін стартував в рамках секцій, які були під час конгресу. Ми виділили окремі секції за різними напрямками, такими як управління і менеджмент в системі військової медицини, як реінтеграція звільнених з полону, як робота з травмою. І всі ці питання були опрацьовані, власне, і українськими фахівцями, які через величезну завантаженість сприйняли цей конгрес як можливість між собою зустрітись, обговорити, і дуже були уважними і дуже зацікавленими на цих секціях міжнародні партнери. Дякуємо вам. Наталія Калмикова, заступниця міністра оборони України, була з нами на зв'язку. Говорили про перший конгрес з військової медицини і рухаємося далі.